створений для того, щоб надавати всі адміністративні послуги в зручному єдиному місці для відвідувачів, зручним графіком роботи, адже ми працюємо 50 робочих годин на тиждень. В найкоротші терміни. З моменту відкриття в нас була вже електронна черга, і ми обслуговуємо відвідувачів тільки за допомогою електронної черги. Раніше послуги виконавчих органів міської ради надавали 38 виконавчих органів, які були розміщені, розпорошені у 8 різних місцях знаходження. Всі ті послуги, які треба мешканцям територіальної громади, надаються у нас в ЦНАПі. Це послуги і у сфері земельних відносин, у сфері будівництва, у сфері торгівлі. Ми надаємо 304 адміністративних послуг. І от для прикладу, за минулий рік до нашого центру тільки здати документи звернулись 108 тисяч відвідувачів. В приміщенні є інформаційний термінал, де кожен відвідувач вільно може підійти і скористатися нашими послугами, ознайомитися з тим, які послуги надаються, вибрати будь-яку послугу за життєвими ситуаціями. Для отримання адресної довідки ми зараз на автоматчик станемо в чергу. Будь ласка, ваша цифра 457. Присідаєте і очікуєте виклику на таблу. Слухаю вас. Мені потрібна довідка для підтвердження мого місця реєстрації. Для чого вам потрібен паспорт? Маєте свою? Так. Давайте мені, будь ласка, паспорт, а я вам дам заяву заповнити. До заяви ви додаєте копію паспорта. Коли буде готовий результат послуги, вам надійде смс-повідомлення. Тоді підходите з паспортом, забираєте свою довідку. А протягом якого часу надійде мені смс-повідомлення? Від 2 днів. А талончик, будь ласка, візьміть при виході в скриньку. Можете опустити, оцініть якість наших послуг.